Бусличок, ну чому ти такий сумний? Ай, не пытайтесь. Ну, расскажи нам. Настрою нема. Ой, глядите, передача почалась. Ой, правда. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Вітаємо, колиханці! Салют. А наш буслик сьогодні такий сумний. І не хоче розказати, чому. Може, вам признається? Буслик, чуєш? Усі хвилюються за тебе і хочуть, щоб ти все розказав. Тому не мовчи, ми допоможемо. Ну а что тут рассказывать? Я ніяк не можу зрозуміти, чому мене всі так не люблять. Гэта ти про кого? Я, наприклад, тебе вельми люблю. Так, і я, і усі твої сябри, і глядачі так само. Гэта ви. А ось одна дівчинка у дворі. Ось за кого ти такий сумний. Я на тебе покривдила, так? Так, але спочатку вона сама на мене покривдилася. Нічого не розумію. І я. Так що у вас там здарилося у дворі? По черзі давай. Ай, ну добре, гуляємо ми на пляцовці. Ми з хлопчиками у машинці, а дівчинки у пісочниці палаці будують. Які я добрі гульні. Я у дитинстві вельми любила будувати палаци з піску. Ну і зараз так само. І я глядів, як вони це роблять, а потім вирішив допомогти дівчинкам. Ось молодчинка. Справдний рицар. Ага, рицар. Гэты рицар, пакуль ішоў, зачапіўся і випадково штурханув одну. Ой-ой-ой-ой. Тую самую, про яку казав. Ага, і вона упала. І так само випадково розбурила свій палац. Ой, як кривдно. Був і у мене однойчі такий випадок. Будувала домик, а нехто штурханув. І все марно. Ой, я уявляю, як та дівчинка засмутилася. І вона не просто засмутилася, і вона на мене розлавалася. Хоча це не я, а вона сама розбурила. О, ну, Буслик, ти несправедливо кажеш. Гэтага б не здарилося, коли б не ти. Ну так. Виходить, усе ж я винувата, хоч і не спеціально. Виходить. Я сподіваюся, ти попросив пробачення? Ні. Чому? Я хотел, але я не поспел. Як гэта? Бо вона сказала, що я розявака і неуклюда. Ой-ой-ой, які невітливі слова. Ось мені вони так само не сподобалися. І я сам на її покривдився і так само почав обзиватися. А потім вона на мене з сябровками, а потім знову я. І пішло. І ось так ви усі і розсварилися кончатково, так? Так. Тепер зрозуміло, чому ти сумний. Але ж я просто хотів допомогти. Няня Полінка, Яна, ну ви мені вірите? Ну, вірим, відомо. А вона не повірила. Сказала, що не просила допомоги і що я зробив їй медвежую послугу. Я не ведаю, при чому тут медведі, але на всілякий випадок я ще більше покривдився за нашого топу. Зрозуміла. А мені не зрозуміло, що таке медвежа послуга. Ой, ну як же тобі розтлумачить? Ну, давай на прикладі. Яночка, допоможеш? З задоволенням. Ось уяви, Буслик, що ти зробив нечто важне. Уявив? Ну, ага, наприклад, прибрався у своїм покойчику. Так, подойди. Ты расклал все цацки по своих местах. Розклав. Кубики склал аккуратненько. Увежу. Я люблю кубики, увежу складывать. Добре, увежу. Ось так. І зосталося зусім криху. Пил витерти. І тут раптом нехто приходить. Я, наприклад, понарошку. Ля-ля-ля, приходжу така і кажу: ой, Буслик, привітання, а я тобі допомогу. Ти, відомо ж, не супроть, так? Не супроть, хто ж допомоги відмовиться? Угу. Яна бере Анушу і витирає пил. Витирає і випадково чапляє твоє голову. Тобі ж гэта не подобається, так? Зовсім не подобається. Усе на ново будувати треба. І коли б гэта было по сапраўднасці, ти б роззлавався б на Яну. Відомо. Мені зараз хочеться з нею посваритися. Буслик, не забывай, все понарошку.
Я памятаю, але ўсё роўна крыўдна. Нейкая дрэнная дапамога ад цябе. Вось менавіта пра такую і гавораць мядзвежая паслуга. Цяпер зразумела. Дзякуй, што растлумачылі. А калі б усё было не панарошку, і я попросила у цябе прабачэння, ты б доўга не злаваўся, правда? Вядома, я б цябе прабачыў. Ты ж не спецыяльна. Асабліва, калі б ты яшчэ дапамагла мне ўсё зноў пабудаваць. А я б дапамагла, не сумнявайся. Слухай, Бузлік, а гэты выпадак табе нічога не нагадвае? Нагадвае дзяўчынку і палац з пяску. Трэба ўсё ж табе пайсці да яе зноў і папрасіць прабачэння. А раптам яна не даруе. Даруе, яна таксама ўжо супакоілася і зразумела, што ты штурхнуў яе не спецыяльна. І ты ж дапаможаш ёй палац нанова пабудаваць, правда? Ай, дапамагу. Тады ўсё будзе цудоўна. Тады я пабег. Чакай, ужо вельмі позна, і дзяўчынка, мусіць, ужо дадому пайшла. Зробіш гэта заўтра, добра? Ну, добра. Заўтра з самай раніцы буду чакаць яе ў двары, каб папрасіць прабачэння. І ўсё будзе супер. А зараз давайце мультик глядзець. Давайце. Глядзім, сябры мае. Ой. На сёння ўсё, сябры. Час рыхтавацца да адпачынку. І класціся спаць. Правільна. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. І цудоўных вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.